квітує травень, як же він квітує, і дивовижні скрізь звучать пісні, а серденько любов і ласку чує. Це неповторні у природі дні. Скрізь надзвичайні, свіжі аромати, а квіти різнобарвні, чарівні, краса така, що і не передати, а вечори казкові, запашні, і стільки всюди радості і світла, куди не глянь, повсюди дивина. Природа узяла і вся розквітла, красива, ніжна, світла і ясна. Не втомлюються дивуватись люди, потішить і приваблює краса, та просто казка, рай земний повсюди і дивовижні різні чудеса.